Антитерористичний акт, а не теракт і не диверсія. Це радник голови Офісу Президента відповів Олександру Лукашенку на його заяви щодо підриву в Білорусі російського літака, який виявляв наші системи ППО. Сталося це наприкінці лютого на аеродромі в Мачулищах. Самопроголошений білоруський президент вперше визнав, що літак справді підірвали, і розповів свою версію того, що сталося. Версію на межі з фантастикою, але в стилі Лукашенка. Так от, за його словами, літак пошкодив диверсант-росіянин з українським паспортом. Народитися міг в Кривому Розі, жив в Криму, родичів має і в Києві, і в Австрії. Диверсанта завербувала СБУ і обізнаний в інтернет-технологіях він. Підриваючи літак, також використовував найвищі технології. Так званого диверсанта нібито затримали. Раніше в Білорусі і в Росії уникали підтверджень цього вибуху, але супутникові знімки і відео удару дрону по літаку-навіднику А-50 не дозволили спростувати очевидного факту. Згодом відповідальність взяли на себе білоруські партизани. Михайло Подоляк порадив Лукашенку визначитися із термінами. Потрібно визначитися з дефініціями. Теракт – це коли з території Білорусі запускають ракети по українських містах. Диверсії – коли з білоруського кордону заходять ДРГ. Удар по літаку-коригувальнику А-50 – антитерористичний акт, здійснений, до речі, місцевими партизанами.